червня, 1117-й день анексії Криму. В новій студії «Заман» Ескендер Маметов. Дивіться у цьому випуску. У Москві знову вийшли проти анексії Криму. Свободний автономний татарам. Штормом змило захисну конструкцію Керченського мосту. Презентували книгу про Мустафу Джемілєва. Останній розділ цієї книги, він закінчився перемогою. У Москві активісти вийшли на чергову акцію «Стратегія-18». Це акція солідарності з українськими мешканцями Криму, а також корінним народом півострова – кримськими татарами. Що не визнають анексію, активісти зауважили, що так званий референдум мали б провести спершу в Україні та Росії, а вже потім вирішувати статус Криму. Під час пікету також вимагали звільнити українських політв'язнів, що знаходяться в Росії та в окупованому Криму. Свободный. В 1944 году, когда Сталин выслал крымских татар на их место, потом, причем по преимуществу насильно заселялись граждане. Чаще это были русские люди, и никто не спрашивал их мнения, хотят ли они быть там заселенными. Требуем соблюдения Конституции России. Присоединение Крыма – это нарушение статьи 15, пункт 4 Конституции России, которая провозглашает приоритет международных договоров, которые не денонсированы до сих пор, о территориальной целостности границ, Будапештский меморандум и другие. У російській столиці святкували річницю окупації Криму. На Воробйових горах влаштували масові заходи. Змагання з бігу, концерт та мітинги на честь так званого приєднання півострова. На це, так би мовити, свято зігнали працівників державних установ та студентів. Людей було багато, проте за власним бажанням прийшли кілька десятків. Я как бы член Единой России подразделения Мещанского района. Вот. И нас сюда позвали для как бы массовки. Вот. Отгул дадут или дополнительные дни к отпуску? Обещали. Сколько? 1. А вы сегодня куда хотели пойти, если бы не это мероприятие? Да никуда работать. Я бы, наверное, дом провел. Обязательно с детьми, я говорю, либо в парк Горького. Это часть из Крыма основная, между прочим. А вы там отдыхали? Один раз отдыхали. Когда? Очень маленькие, когда были. Когда были А маленькие. почему сейчас не ездите? А нам больше Сочи нравится. Нормально. Крым или Европа? Европа, конечно, Европа. однозначно. Почему? Ну, там лучше. Наверное, Европа. Там свободнее. Что это означает? Наверное, свобода слова, может быть. Свобода действий какая-то. Штормом знесло конструкції Керченського мосту. Десятки гофрованих труб плавали у воді і лежали на причалах неподалік гаражного кооперативу у районі Зміїнки. Ці конструкції були призначені для того, щоб захищати будівництво від хвиль під час штормів. Зараз будівельники вже почали рятувати труби, їх виловлюють в морі та звозять на склади для повторного використання. Ще з радянських часів будівництво Керченського мосту вважалося нереальним. Нещодавно на місці будівництва втопився плавучий кран, і тепер його не можуть знайти, бо в тому місці великодонні відкладення. Кримські татари як корінний народ. У Києві представили книгу про те, що таке корінні народи і чому кримські татари мають права на цей статус. Автор книги, правозахисниця Наталія Беліцер, спробувала в популярній манері розповісти про серйозні речі. 120 сторінок про те, які народи мають право на статус корінних в міжнародному праві, про поняття цього слова в українських реаліях і про історію єдиного народу Криму з моменту повернення на батьківщину і до окупації півострова. Правозахисниця Наталія Беліцер представила книгу «Кримські татари як корінний народ». До створення і видання цієї книжки, мабуть, я йшла весь час після того, як заради Криму і кримських татар зрадила і відмовилася від улюбленої науки, від клітинної біології, якій було присвячено все попереднє життя. Передмову до книги написав лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він пообіцяв, що роздасть по примірнику всім народним депутатам, аби вони зрозуміли, статус корінного народу для кримських татар не порушує права інших національностей. Здесь очень четко дается разъяснение тому, что это такое коренной народ. Что вот это вот
признание статуса крымско-татарского народа как коренного народа не несет никому-либо угрозы. Речь не идет о гегемонии этого народа над другими, а просто речь идет о механизме защиты крымско-татарского народа от ассимиляции, исчезновения. Голова Меджлісу Рифат Чубаров повідомив, що законопроект про статус кримських татар як корінного народу скоро буде зареєстрований в парламенті. Він упевнений, що суспільству необхідно об'єднатися для прискорення цього процесу. Одним із найефективних і, можливо, єдиним ключем щодо повернення Криму до складу України це буде вирішення через через відновлення прав кримськотатарського народу. Закон про статус кримськотатарського народу, в якому є чіткі норми, без яких ми і не захочемо, щоб він приймався. Що там визначається статус Криму в цьому законі, як національна територіальна автономія. В планах у авторки перекласти книгу англійською, російською, турецькою та азербайджанською мовами, але каже, що готова розглянути і інші пропозиції щодо перекладу на будь-яку іншу мову. Роман Спірідонов, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. Родинні читання намагаються відродити у Києві. У столиці триває соціальний проект, де відомі українці розповідають казки дітям. Оповіді від першого заступника міністра інформаційної політики прийшли послухати зо 20 дітей різних національностей. Повітряні кульки, розмальовки та книжки на будь-який смак. Зустріч родинних читань відбувається у форматі гри. Тут цікаво, тут можна кататися, робити закладки, тут можна малювати, що хочеш, то й робиш, можна читати. Це вже четверта зустріч з відомими українцями у рамках соціального проєкту «Родинні читання. Улюблена книжка». Цього разу казки дітям читала перший заступник міністра інформаційної політики України Еміне Джапар. Сама вона прийшла з 2 доньками. Її колеги кримські політики так само завітали на захід з дітьми. Для мене особисто це мій Крим тут. Читати кримськотатарську книжку, казку кримськотатарською мовою – це спроба відтворити Крим, в який я, на жаль, зараз не можу поїхати. Це мій сум, це мій дім, але ми намагаємося відтворювати цей дім, чи ту атмосферу родинну. Саме серед гостей 7-річний Емір. Хлопчик народився в Києві. Розповідає, вдома вони розмовляють виключно рідною кримсько-татарською мовою. Масалчыклар укысам, энде кайтарып айтсам. Осеменным юригим, яшаменным тылем. Я хотела рассказать стих и показать то, что я могу. Каждый вспоминает про свой язык, узнает что-то еще больше. И это, конечно же, полезно. Платою за вхід на читання стали дитячі книжки, які організатори згодом передадуть до Солом'янського дитячого будинку. Идея возрождения семейного чтения в том, что мы сейчас все поглощены информационным потоком в интернете, в гаджетах. Мы видим массу информации, но особенно дети, когда маленькие, им сложно выделить, что именно нужно читать. Поэтому родители, когда приобщаются к выбору книг, совместному чтению, они могут объяснить, подсказать. Нині родинні читання відбуваються лише у Києві. Організатори планують поширити ідею проведення таких розважальних заходів по всій Україні. Лідія Полянська, Асан Емінов, Заман, АТР. Мустафа Джемілєв «Незламний». Книгу з такою назвою презентували у Києві. У виданні зібрали інтерв'ю, фотографії з особистого архіву, відгуки родичів та знайомих лідера кримських татар. Автори книги – журналіст Севгіль Мусаєва та львівський активіст Алім Алієв. Детальніше у сюжеті. За эти годы этот человек остался собой. Попробуйте остаться собой, пройдя такие испытания и такие удары судьбы. Ну вот он такой, он железный человек. На написання біографічної книги пішло 2 роки. Практично увесь цей час, буквально скрізь, автори видання слідували за Мустафою Джемілєвим. Много встречались с ними, они что-то записывали, вообще про житье все рассказывали. А потом она мне вдруг говорит, мы книгу будем писать. Я уже начал тревожно думать, что же я наговорила такое, если я все наговорила, она напишет. Но потом думаю, ладно, это пока книга, там это еще несколько лет. Но смотрю, несколько месяцев проходит, она говорит, презентация. Ну я шалел. Но я так пролистал, вроде ничего такого компрометирующего нет пока.
Для книги такої теми важливим було обрати правильний стиль і визначитись, у якому саме жанрі її писати, зізнається Свігіль Мусаєва. В силу того, что мы занимались не только работой, но и правозащитной деятельностью, и нередко как раз-таки с Мустафой попадали на разные мероприятия. И это легло и в основу книги, потому что изначально книга действительно задумалась как биографическая, но в какой-то момент мы поняли, когда ситуация в Крыму ухудшалась, и действительно, если вы обратите внимание, то там описана и динамика процессов, которые происходят в Крыму. У книзі піднімаються серйозні теми, проте авторам вдалося побачити завжди стриманого Мустафу Джемілєва в іншому образі. Наприклад, ми також бачили, як Мустафа Ага плаче. І це було під час перемоги Джамала на Євробаченні. І це насправді були сльози радості. Тому саме останній розділ цієї книги, він закінчується перемогою. Бо попереду в нас дуже багато ще перемог буде. Сама Джамала не могла пропустити таку подію і теж завітала на презентацію. Я дуже щаслива, що Мустафа Ага був зі мною у Стокгольмі. Він мене проводжав нібито на сцену і вітав після перемоги. І я бачила, що в нього були мокрі очі. Він був дуже щасливий. Я ніколи його, мабуть, таким не бачила щасливим. За останні, так би мовити, ці роки. Окрім депутатів та журналістів, захід відвідали люди небайдужі до ситуації в Криму та кримських татар. Мне кажется, что это очень важное измерение истории. Когда мы рассказываем человеческие истории, мы становимся ближе и понятнее тем людям, которые, возможно, никогда не знали о том, что такое быть крымским татарином, что такое жить в Крыму, что такое пережить аннексию. Поэтому чем больше таких текстов появляется, тем более написанных профессиональными журналистами, такими как Севгиль Алим, тем лучше для нас всех понимать боль друг друга. Вже найближчим часом книгу «Незламний» можна буде купити у книгарнях України. Єлизавета Цереградська, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. У Туреччині знову почнуть видавати журнал «Еміль», що заснував Джафер Сейдамет. Протягом багатьох років видавництво журналу кілька разів призупинялося. На зборах фонду «Еміль» ухвалили рішення знову почати видавництво журналу. Рішення прийняли кримсько-татарські діячі історії, освіти та медіаробітники, які проживають у Туреччині. Вирішили протистояти російській медіапропаганді про окупацію Криму за допомогою видання «Еміль». Уперше журнал почав виходити під керівництвом Джафера Сейдамета у 1930 році. У 50-х-60-х роках видавництво призупинили. Наприкінці 90-х, початку 2000-х «Еміль» знову став видаватися, проте це тривало недовго. Журнал був найбільшим виданням в еміграції, що висвітлює кримсько-татарський національний рух. Журнал і фонд було створено з метою ознайомлення світової громадськості про кримсько-татарський національний рух і соціальне життя. На сьогоднішній день, після окупації Криму Росією, потрібно вести потужну опозиційну боротьбу проти російської медіапропаганди. Саме тому фонд «Еміль» організував такі збори, на яких обговорювалися методи проведення цих робіт на більш професійному рівні. Потрібно поширювати інформацію на весь світ, не лише російською. Потрібно, аби події висвітлювалися турецькою, узбецькою, китайською, японською, іспанською та німецькою мовами. Необхідно забезпечити і поширити матеріали всіма мовами, якими спілкуються в Європі. Дасть Бог, ми це зробимо. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман Шевкетом» на Миколаєву менш ніж за годину. Будьте за те, вдалого тижня.